Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я буду розпаковувати ось таку величезну коробку. Це мій перший BookTube-сюрприз. Цього разу це BookTube-сюрприз від папірчиків. Мій таємний Санта – це дуже крута і дуже особлива людина Марта. Марта – наше найбільше сонечко папір-клабу. Вона дуже щира, добра, весела. Я обожнюю дивитись, коли Марта робить розпаковки своїх подарунків, які дарують їй, через те, що вона завжди так щиро всьому радіє, і від того їй дуже приємно щось дарувати. Від мене також скоро має поїхати їй ще подарунок, але про це вже колись згодом. Так, і я просто з нетерпінням чекаю, щоб розпакувати ту коробку. Поки я буду зараз ось тут своїм традиційним ножичком все розпаковувати, хочу вам розказати історію. Поїхав мій чоловік забирати посилки. В нього було дуже багато посилок, щоб забрати. Там було 3 посилки з Нової Пошти. Ні, 4 посилки Нової Пошти. Одна з них в поштоматі, ось ця була в поштоматі. І 2 посилки Укрпошти. Але поштомат заглючив через те, що вже як потім виявилося, комірка була нерівна. І просто комірка не відкрилася. І я вже так налякалася, так переживала за цю посилку. Думала, що Нова Пошта її вже провтикала. Але приїхав техспеціаліст, через енну кількість годин мій чоловік під'їхав до нього і вдалося дістати цю посилку, через неї просто видихнула неймовірно і хоче її розпакувати в першу чергу. О, як це все красиво запаковано. Гляньте. І тут перша листівка. Я її прочитаю, а для вас це мене як одна секундочка. Це так мило. Боже, і так чарівно грітись біля ватері і слухати пісні сенатора. Дуже гарна листівочка. Я думаю, сподіваюсь, вам її видно. Тепер розпакуємо тут папір. І тут ще папір. Вау, як все красиво запаковано. Давайте я вам покажу перший. Це такий мішечок. І тут є різні смаколики. Клас! Маршмеловки! Які красиві маршмеловки! З таким домиком. Дивіться. Я не буду це розпаковувати, тому що не буду показувати кожну окрему цукерочку, але все тут дуже гарно і смачненько виглядає. Далі є такий мішечок. Давайте будемо його розпаковувати. А тут підказка. Для Вікторії. Блін, Марта подумала про мою цю дочаду. Так, як це гарненько розпакувати. Клас! Які шкарпеточки від Дюни, вау! Я дуже люблю, до речі, все від Дюни. Вони все завжди дуже якісне. І тут такі шкарпеточки з лисичками. Сподіваюсь, вам їх добре видно. І ще книжечка «Лісові звірі». Ой, дітки обожнюють такі книжечки в такому віці, як Вікторії, від Старого Лева. Клас! А то вона буде гристи цю книжку зараз. Зараз вона прокинеться, я зразу їй віддам цю книжечку. Дуже дякую. Ще такий красивий мішечок. Мішечок буде мені. Так, далі. Далі тут лист. Пише «Merry Christmas». Так, я забула вам показати, бо мені просто дуже цікаво задивитися. Я вам просто не показую. І це тут лист від Марти. О, Боже мій. Для вас це знову мене як секунда. Дякую тобі, Марта. Боже, це так приємно. Ще й лист Марта мені підписала. Це капець. Так, тут ще один мішечок. І давайте подивимося, що тут. Ой, тут є закладинка і тут є какао з вершками, як готувати. Я обожнюю какао, це мій улюблений різдвяний напій. Я його п'ю майже кожного вечора тепер з чоловіком. Закладинки. Я не знаю, чи воно сфокусує все добре, і вам буде видно. Листівка така красива, різдвяна. Наклеючки. Ще одні наклеючки. І ще така різдвяна листівочка. Клас! Клас! Дякую тобі, Марта. Клас. Клас. І все в такому красивому мішечку. Ще один мішечок в мене буде. Так. Боже, скільки тут всього. ще одна шоколадка. Так, тут папір, я його вниз зразу скину. Так, тут щось запаковане. Тут підписано. Маленькі дрібнички, відкривати тут. Відкривати тут. О, бачите, як Марта все продумала? Вона запакувала коробку так, щоб відкривати. Капець. О Боже, це ручної роботи. Вау, як красиво! Марта, це ти робила? Якщо це робила Марта, це ще в 500 разів цінніше. Марта, скажи, чи це робила? Я хочу просто вам показати. Я сподіваюся, воно сфокусує. А якщо ні, то мені прийдеться дозняти. А просто ви мені мусите повірити на слово, що воно дуже гарно. Це такі сніжинки гачковані. Вау! Як це красиво! І тут така ще іграшка. Теж дуже красиво. Надіюсь, воно сфокусує. Так, все гарно. Капець. Капець. Так, ще папір. Так, для теплих, затишних днів. Запашних. Запашних, так. Запашних. Значить, тут має бути чай. Так, ловари. Клас, я думаю, на класі, напевно. Ні, але все одно дуже класний. Тиша на ніч, фрукти, бризки шампанського і дикі ягоди. Це просто англійською пише. Я обожнюю, до речі, такий чай. У мене навіть запасний стоїть лавари в кладовці. Так, невідомі пригоди відомої героїні. Я, здається, знаю, що це за книга. Давайте я попробую дати. Мій різдвяний вішик, для цього секрет-санту складався повністю з різдвяних книг. І я думаю, що тут щось... Агата Містері, як вона називається. А ще я собі обіцяла, що я буду рвати папір. Коли мені буде приходити подарунки. Бо це так круто рвати папір. Тому Марта вибач, але це додає мені атмосферно. Я вгадала. Це Агата Містері. Клас. Містичне різдво в готелі Містері. Я дуже хотіла цю книгу, насправді. Щось з цієї серії. Мені дуже сильно їх Світланка рекомендувала. Так, далі. Тут такі аплікації на вікно. Я вже знаю, де я повішу. У мене минулого року були, але я цього року не придбала. І вони будуть в мене в кухні. І це ще не все, що ви розуміли. Тут ще одна книга. Книга 2 в 1. Я знаю, що це за книга. Я пробую вгадати. Блін, я запам'ятала так добре свій вішик. Це, напевно, велика книга ігор від видавництва Старого Лева. Я в цьому впевнена приблизно на 99%. Бо більше книг 2 в 1 не було. І ще тут такий величезний формат, що я думаю, що це Старий Лев і так! Крутяк! Я дуже хотіла цю книгу. Блін, так круто! І це книга, яку я дуже сильно хотіла. Марта, дякую тобі. Боже, яка вона крута. Крутяк. Це дуже крута книга. Я її дуже хотіла. Це книга ігор різдвяних від видавництва Старого Лева. Тут дуже красиві ілюстрації. Вона просто неймовірна. О Боже мій, гляньте, як красиво. Я знаю, що важче, але це дуже красиво. І ще в чому класна штука, що тут є фішки, ось тут, які ти витягуєш і потім знову ж таки можеш сюди запхати і так зберігати. Це капець. Так, щоб я випадково нічого не пропустила. Тут все дуже красиво запаковано, тут багато сіна. Я це відкладаю. І хочу все разом підняти і показати, скільки всього дуже класного мені подарувала Марта. І моєму чудо-чадику. Чекайте, я ж все не піднімлю, листівка. І ще тут все я можу. Дивіться. Скільки всього. Марта, я дуже чекаю твою відповідь на рахунок гачкованих сніжинок. Тому що я чомусь думаю, що це ти робила. І це просто неймовірно. Це дуже цінно. Дуже тобі дякую. Я дуже рада. Дуже класний подарунчик. Все. Я супер щаслива. І, до речі, я знімаю це відео, коли є повітряна тривога. У нас просто нема сховища. Ми знаходимося приблизно в полі, і ми не йдемо в ніякого сховища. Ми тут в радіусі кілометрів нема. І на фоні тривога, а я така щаслива розпаковую подарунок. Оце таке нове життя в Україні. Дуже-дуже дякую тобі, Марто, за цей неймовірно крутий, класний подарунок. І ще особливо дякую за те, що не забула про мою Вікторію. Дякую.